Ця життєрадісна дівчинка, Софійка, нині вона танцює, бавиться. Тут, у одному з благодійних фондів Ужгорода, вона улюблениця для всіх. А ще донедавна разом з рідними буквально жила у підвалі в Києві. Остались мужчины дома, а вот у нас один защитник. Неделю просидели, конечно, с маленьким ребенком в подвале. Но потом, как говорится, мы свой риск и все, решили покинуть Киев. Приехали мы сюда, в Ужгород. Мандюн не скучает по папе очень. Всем мужчинам на руки лезет. Идет. Так что... Ця кімнатка стала для дівчини тимчасовим домом. Мама Софійки розповідає, що їм довелося пережити у столиці. Ми сиділи, ми з підвалу просто не виходили, ми все время там, ми там просто жили. Ну і просто із-за того, що дуже маленький ребенок, було прийнято рішення все-таки уїхати. Щоб все це дуже було тяжело. Приміщення благодійного фонду стало тимчасовою домівкою для кілька десятків сімей з усієї України. Ми, як благодійний фонд «Карітас», відкрили свої двері нашого будинку для того, щоб люди могли знайти тимчасове помешкання. Кількомість маємо для 25 до 30 людей, яких можемо розмістити і дати певний прихисток для них. Тут обладнали і великі кімнати хостельного типу, є душові, вбиральні, холодильники та кухня. Мікрохвильовка, радіо для того, щоб чути останні новини, хоча намагаємося якось людей так налаштувати, щоб менше слухали, щоб менше хвилювалися. От коли, до прикладу, була тривога, минулого тижня, здається, в мене вже цей час розтягнувся на... І люди так наляталися, що одна жінка, з якою я зараз розмовляла, навіть знепритоміла і викликали лікарів. Жителі фонду отримують продуктові набори та інші необхідні речі. Допомагають бажаючим і виїхати за межі країни. От люди в такому підвішеному стані, вони не можуть зараз визначитися, що їм робити. Хто вже має конкретну ціль, то ми їм допомагаємо виїхати. Хто таки ще вагається, то допомагаємо їм прийняти це рішення. У благодійному фонді готові надати допомогу усім потребуючим. Однак тут щиро вірять, що вже незабаром таких потребуючих не буде, а над Україною знову буде мирне небо.